Нагадую, серед всіх, хто закине донат від 20 гривень на ремонт техніки підрозділу, відбудеться розіграш Bluetooth колонки, яку ми виготовили з корпусу протипіхотної міни ПМН-4. І збільшенням суми збільшуються і шанси на виграш. Розіграш відбудеться 1 липня через відповідний функціонал Монобанки. Реквізити ж, як завжди, в описі під відео. Якщо ж ви здійснюєте переказ не з Монобанку, прошу вказати контактні дані в коментарі до платежу, щоб я міг з вами зв'язатися в випадку виграшу.